Рекламу і все остальное, но вообще-то мы тут живем. Телерадіокомпанія ТВ в інформаційному просторі Сумщини працює вже 7-й рік. І в будні, і в свята канал гудить, наче вулик. Творчий конвеєр не зупиняється ні на мить. Сейчас мы зайдем в отдел редакции, где происходит самое интересное, самое кипящее работа. То есть пойдем, я познакомлю. Для канала ТВ начался новый период, мы переехали в совершенно новое здание, у нас новые помещения, но остались такие же горячие сердца и такое же желание работать для вас, дорогие любимые сумчане, дорогие наши зрители. Оставайтесь на ТВ. Тут панує особлива атмосфера. Весь день у метушні. Встигнути знайти актуальну тему, відзняти, написати та змонтувати. В ефір потрапляє краще. Результат роботи журналістів, редакторів, режисерів, операторів, інженерів. Творча група АТВ – це 32 професіонали, які працюють як єдиний механізм. Напередодні свята керманичі альтернативного телебачення також на робочому місці. В процесі створення телевізійного продукту. І телевізійників, і телеглядачів з Днем телебачення. Свято у нас! Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ.